зробити річ власними руками завжди краще, аніж придбати десь в магазині чи зроблено фабрично. Сьогодні ми розкажемо вам, як же зробити власноруч дуже гарні речі, які принесли вже до нашої студії. Олена Бурчак, кравчиня, модельєрка, дизайнерка і власниця ательє. Пані Олена вже все приготувала. Насправді у вас є багато різних речей, багато і гаманців, і екоматеріалів, з якими ви працюєте. Але, ну, виходячи з того, що які є можливості в нашій студії, то ви принесли показати, як це все виглядає в одному екземплярі. Так, так, пані Олено, ми раді вас бачити в нашій студії. Отож, ви працюєте з матеріалами і якомога більше віддаєте перевагу натуральним тканам. Натуральним, да. Так, а чому саме? Ну, потому что, во-первых, я думаю о нашей экологии, о нашей природе. С хлопком, с которым я работаю, очень приятно работать. И эти материалы, они... И настроение такое вот создают, они яркие. Я стараюсь покупать качественные материалы, которые будут долго служить. Рисунок, нанесенный на эти ткани, он очень хорошо сохраняется. Даже после многократной стирки это проверено. Это не просто слова, это проверено. Я очень долго этим пользуюсь. Так, ми зараз ще подивимось, ми можемо розглядати такі гаманці і розкажемо, як їх робити взагалі, виготовляти, чи може людина сама це зробити. Ну, я розумію, що у вас є досвід, я розумію, що ви працюєте з тканинами усе своє життя і у вас є вже все, щоб можна було справді професійно це виконувати. Але чи це можливо, якщо захотіти? Звісно, обов'язково, звісно. Якщо є навіть просто елементарні навики життя, то это не сложно сделать. Тут главное настроение, главное стремление, желание. Ось такий органайзер, подивіться, зроблений з натуральних тканин, дуже яскравий, є шматочок з кольоровими вставочками, тут збоку теж, і ось стільки тут відділів, стільки тут гаманців різних, сюди можна покласти, мені здається, що все, що вам потрібно. Такий дорожний органайзер. Так, сюди ви поклали, ви зробили, тут посадили на застібку, у вас є гудзик, тут може бути гудзик, може кнопочка бути, так, ну все, що вам захочеться, і ось так приємно, і приємно на дотик. Взагалі тримати в руках таку річ – це велике задоволення. Чи такою вона може бути, чи іншою? Зараз ми подивимося ще декілька варіантів. Але от сам принцип, сам підхід, ось такий він, знаєте, як такого домашнього текстилю, такий він зроблений дуже ніжно. Ми бачимо, скільки тут вишивка, тут є навіть мережево. Це мережево, яке ви самі теж робили? Ні, звісно. Я покупаю, звісно. Але можна оздобити мережевом, зробити ось такі от гарні вставки, зашити так, щоб це було охайно. Ну, це взагалі тут багато роботи. Тут видно, що з цим органайзером працювати, не перепрацювати. І продумати застібки, як вони будуть триматися, яка буде заходити за іншу. І щоб тут дуже важливо, щоб це все трималося. Бо якщо десь розійдеться шов, вже буде неприємно. Ні, качеству я уділяю огромне значення. Так як я професіональна швія, то качество завжди стараюсь тримати на рівні. А вот это что такое? Что это такое? Это такой клапан, который накрывает, допустим, сюда можно положить кисточки. Так. Для макияжа. Ага. А клапан накроет их, чтобы они во время транспортировки, ну, как бы, не деформировались. А, ось для чего? Все, вы так продумали все. Конечно, конечно. Это такой органайзер дорожный, но его даже используют часто мастерицы такие, которые вяжут, спицы сюда кладут, крючки. Карандаши даже можно сложить школьнику, и вот так вот он наполняется. Його можна і ось таким чином зав'язати. Да? Ага, зрозуміло. Ну, бачите, як зручно це все виходить. Віщі стараюсь зробити такі більш практичні, які будуть примінні в різних ситуаціях. Так? І вдома можна, можна кудись поїхати, повезти. Так, справді дуже зручно. Дуже зручно. Є ще й такі, ось я зараз ще покажу, ось такі, ну це гаманець, це сумочка вже. Це маленька сумочка для документів. Вона пригодиться на прогулки, коли ви хочете просто взяти щось з собою таке, от найнеобхідніше. Кошелек,
Ну, в смысле, деньги, телефон. Сюди все влазить, бачите, ви сюди поклали, тут застібка, так охайно-охайно все це пошито, відкривається іще один гаманець. Чотири кармана в такої маленькій сумочці. Чотири навіть, нічого собі. Ну, кишенька взагалі може бути різного розміру. Ось тут зручно діставати, може, якісь там мілкі гроші, так, які будуть у вас. Чи, може, ключ може бути. Так, звісно. Так, закрили, поклали сюди в дуже м'якеньку поверхню телефон, він теж не псується. І ось тут так вже закрилось на магніті одразу. Ви тільки поклали сюди вже і закрився ваша ручка, ця регулюється. І все це можна зробити під ваш зріст і під, як вам буде зручніше. Так, ось так можна зробити її трошки меншою. Дуже гарно. Але мене, знаєте, хвилює питання от фурнітури. У вас дуже охайно все це пробито. Ну, видно, що ви займаєтесь довго цим. І фурнітура теж належним чином тут покладена. Тут так, усе зроблено. Як вам це вдається робити? Це потрібно спеціально? Да, нужно специальное приспособление, да. Люверсы я покупаю отдельно, приспособление у меня с разными насадками, я устанавливаю кнопки, вот эти вот халитенчики спереди, они тоже установлены при помощи этого приспособления, пресс специальный. Так, тобто ви пробиваєте, мабуть, тканину вже після того, як вона пошита, вже готовий виріб, і ви робите і такі прикраси, декор, і можна причепити і магніт, так? Так, і можна зробити ось такі теж виямки, такі от кружечки, до яких можна чіпляти вже фурнітуру, там, чи це замок може бути, так, чи те, що вам захочеться, чи може бути ручка навіть. Так, ну бачите, аби займатися цією справою, то професійно, ну я маю на увазі, щоб так все гарно виглядало, як у вас, то потрібно ще докупити собі багато чого. Некотори, да, приспособлення. А що у вас взагалі серед тих... Ну, я не знаю, машинка, що у вас ще є? Можливо, якісь ще засоби, там, не знаю, молоточки, цвяхи, там ще щось? Конечно, конечно. Очень много чего нужно для того, чтобы привести, допустим, такую вещь вот в тот вид, которым вы сейчас ее видите. Швейная машина, утюг обязательно. Утюг – это самая необходимая вещь, потому что без утюга очень многое вообще не получится. Просто ничего невозможно. Себе. Просто вы праской приклеиваете какие-то детальки, чи да. Просто розрівнюєте? Хлопок, який я использую, я ще спеціальним образом дублірую. Технологію придумала я сама. Я нигде її не бачила. Некоторі ідеї ти можеш черпати з інтернету. Но іменно саму технологію, як це все воспроизвести, я на самом деле придумываю сама. І утюг допомагає в этом очень сильно. Там Slimtex є такий нетканний матеріал, іскусственний. І паутинка клеєвая, которая соединяет між собою хлопок, и Slimtex. Slimtex – это такой утеплитель тоненький, а клеевая паутинка их между собой склеивает. Хлопок и Slimtex. За счет этого изделие хорошо держит форму. Ось я це зрозуміла, я це побачила. Це не просто тонкий хлопок. У вас тут все так. Коли береш його до рук, то ти відчуваєш, що тут щось є всерединці. Воно дуже м'якеньке, приємне. Це можна постирати. Так, немає відчуття, що десь воно деформується. І таке враження, що щось там є всередині, воно тримає форму. Але тут нічого немає, немає картонки ніякої. Ні. Це дуже добре, дуже. І ви кажете, що ви це все розробили на собі, на власному досвіді вже... прийшли до такого висновку, так, щоб це можна було вже використовувати, конечно, в практиці. Це має бути практично, удобно, довговічно. Ну, мені цікаво це. Мені не хочеться зробити одноразову річ, яка просто потім вибросить після першої стирки. Ось, тут, знаєте, кожну береш отак сумочку, і кожна просто дуже гарна. Ось така тканина, ми бачимо, що це тут якісь комашки, тут, так. Вони дуже гарні, насправді. Вона має такий теж особливий свій колір, і тут багато функціоналу, насправді, і все необхідне, що вам потрібно в житті, тут все це є, і теж все регулюється. Я думаю, що це можна носити як дівчаткам, так і хлопчикам, тому що вона дуже таки непогано може і на хлопцях виглядати. Так, така комфортна, зручна, має не дуже яскраву, але таку приємну зовнішню картинку, ну, тобто, дуже така
гарна вишукана річ для того, щоб носити її просто кожного дня. А ця вже, мабуть, для дівчаток, так? Кольорова, така з квіточками. Теж можна обирати під якусь, можливо, сукню, під щось іще таке. Але на прогулянку це теж ідеальний варіант. Люди, які от хочуть собі полегшити життя, вони, мабуть, використовують саме таке. В дорогу дуже удобно. Якщо хтось їде і потрібно от держать при себе под контролем все самое необходимое, телефон, паспорт, деньги, то лучше все-таки вот в такой сумочке отдельно. Так, очень звичайно, удобно. Вона м'якенька, можна навіть, де ви там будете відпочивати, чи там, наприклад, поїзд, автобус, чи це може автомобіль, там, чи ще щось, ви просто при собі це поклали, і воно вам не тисне, і ви знаєте, що воно десь тут поблизу є, так? Насправді, треба турбуватися про себе, тому що життя таке, десь пропаде, чи щось станеться з вашими речами, вже, можна. Буде, так вже буде неприємно, і тим більше воно вам потрібно, так? З еко-тканини, от ми вже почали про це говорити, і фурнітура, і все, що потрібно. Це такий Воскові собі салфетки. Підхід. Так? От, розкажіть про ці воскові серветки. Я не знаю, що це таке, а ви про це можете розповісти більше. Я спробую розказати, наскільки я змогу це доступно розказати. Мені хочеться об этом розказати. Це натуральний 100% хлопок, пропитаний воском і маслом жожоба. На сегодняшний день это набирает популярности, эта тема. Здесь стартовый набор, как его называют. Три салфетки разного размера. Это средняя. Я подбираю, ну, чтобы это все в цветовой гамме. Если бы это все было с картинкой из оливок, это было бы немножко скучно. Мне хочется... Они же гарни, так. Оливки очень красивые. Вот такие вот три салфетки в набор входят. Одна большая, средняя и поменьше. Эти салфетки нужны для того, чтобы в них можно было хранить продукты. В них можно хранить все, что угодно, кроме мяса и рыбы. Потому что мясо и рыба начинают разлагаться, там возникают бактерии, как бы не рекомендуют. Такая салфетка может прослужить год и более. Так, а как? Что мы туда загортаем? Сюда можно завернуть бутерброд и взять его красиво на работу. Можно сюда ребенку свернуть красивый конвертик и положить ребенку конфетки с собой или печенюшки. Можно сюда завернуть и кусочек сыра в холодильник положить. Але волога треба, щоб не потрапляла. Чи захищає? Ні, це можна мити. Віск захищає, мабуть, від вологи, так? Воск, натуральний пчелиний воск. Він захищає від влаги, воно все пропитано під дієм високої температури. Ткань пропиталась воском і маслом жожоба. Це можна мити. Можна ближче. Єдинственне, не можна стирати в стиральне. Я вам скажу тут, чи запах. Ви ж казали, що ви з олією жожоба. Це пропитане, воск змішан з маслом жожоба. А для чого це треба ще? Масло жожоба дає еластичність. Чи були б м'якенькі? Так, щоб він був більш еластичний. Більш. І коли ви, допустим, завернули, ну, наприклад, вот, к примеру, да, вот наш сок, который мы хотим, ну, допустим, сберегти его, сберечь, так? От насекомых, закрыть, которые хотят съесть или выпить нашу. Вы вот так вот теплом рук. А, все, затримало, тримается, тримается, да. Бачите, и все, все. И воск, ну, так, под ласка. Воздействием тепла рук обертывает нашу... И не треба нам ничем загортати, ничего, да, все да. Будет триматися. Ну, супер, так. Да. Бутерброд, якщо ми поклали, потім дитина їла, наприклад. І... Сполоснуть теплою водою. Даже можна з моющим средством, но не каким-то таким агресивним. Обычним средством, яке ми моємо посуду, можемо губкою влажною протереть, повісити і висушити. Чи буде вона деформуватися? Чи буде набирати іншу форму, іншої форми? Отака буде, так? Вона на самом деле деформується, але вона після цього розправиться. І вот эта пропитка, вона буде держатися до года. А звідки ж пішла така технологія? Мені просто цікаво, звідки взагалі з'являються такі ідеї у наших людей? На самом деле, це бабушки наші так, наші бабушки цим пользувались завжди. До того, як возник поліетилен, наші бабушки пользувались такими восковими салфетками. Просто дуже багато технологій уходять в прошлое, а ми тепер, коли думаємо о нашій екології, повертаємо ці технології. Ви знаєте, пані Олено, це так добре, що є, з'явилися нарешті. Ми можемо замінити ось ці пакети,
пакети поліетиленові, той пластик, який ми використовуємо, можемо замінити ось такою красою. Головне, що десь би ще тримати їх, бо їх же треба багато, цих серветок. Ну, на самом деле, два набора стартових достатньо от в хозяйстві. Я от пользуюсь сама, от уже год я ими пользуюсь. Салфетки прекрасно. От я овощі, допустим, головку капусти розрізала напополам, большою салфеткою обернула срез і в холодильник положила. Дуже удобно хранити продукти, любі овочі. До речі, як вони зберігаються? Чи є доступ до повітря? Не дихають, так? Вони не дихають, все одно, вони закривають? Так, вони закривають достатньо плотно. Нужно просто хорошенечко заформувати теплом рук і положити в холодильник. Може бути і більший розмір, так? Звісно, під заказ. Якщо капуста у вас може бути велика, то ви ж можете зробити і таку, так? Звісно, звісно. Береться звичайна бавовна, так? Тканина тоненька. И потом даже я видела, нет, там своя технология, воск растапливается, наносится разными способами он наносится, но мне понравился тот, который я для себя выбрала, да, я кисточкой, я купила кисточку отдельно, и этой кисточкой я наношу теплый воск, потом я кладу пергаментную бумагу, и горячим утюгом я горячим утюгом как бы пропитываю. Под воздействием температуры воск пропитывается в хлопок, и там он держится. Ну, и такая вот краса выходит. Да. Ну, достаточно пані Олено, долго мы уже сейчас побачимо еще. Не хочется же, чтобы так оно осталось не побаченным. Бачите, как это гарно выглядит. Ну, просто взагалі. Так, вы достаете, у вас есть тут такой набор. Маленькая серветочка, трошки больше и велика. Справді, экологично, справді, чисто. І чому б ні? І це все тримається, справді, так. Ну, краса, краса і приємно, і взагалі, якщо в господарстві будуть такі яскраві кольори, так, і ми поміняємо наші поліетиленові пакети на ось такі серветки, то життя буде екологічнішим. Я ще хотіла показати ще одну таку от сумочку, чи що це. Це дві різні сумочки, одна для покупок, дуже удобна, хоча і обі їх можна використовувати. Ось такий мішечок. Ну, справді, можна тримати каву. Ну, от так, льон, так? Це натуральний льон, так. Рисунок нанесений спеціальною краскою, можна стирати, і краска нікуди не дінеться. Дуже гарний мішечок. Теж в господарстві, мабуть, він добре знадобиться. Головне – збавитися від поліетилена в нашому домі. У мене в домі його немає. Справді, немає. Ви вже перейшли на інше використання. Я вам скажу, що це дуже складно перейти, забрати ту звичку. Це плохая причина. Так, вона формувалася у нас багато років, в усіх супермаркетах є. Ми не знаємо, куди це покласти, і змушені користуватися саме тим, що нам пропонують. У мене завжди в сумочці лежить мішочок, в якому лежать мішочки. От іменно ось такі. І дуже удобно з ними ходити за покупками. На ринку бабушки завжди восхищаються. Ой, де ж ви взяли такі мішочки? Ну, я із скромності мовчу. Ну, я думаю, що можна не бути взагалі скромною настільки. Пані Олено, ще остання сумочка, хочеться ж її теж показати. Ми бачимо, що це такий стиль цікавий теж, такий от в американському стилі це зроблено. Британський, добре, британський стиль. От дивіться, як гарно, настільки вишукана взагалі сама робота і яскраві кольори підібрані, і виглядає гарно, ну, просто. І оці всі органайзери, які ви показували сьогодні, і такі от і сумочки, і мішечки, і ми ж бачимо, наскільки вишукано, охайно і рівненько все це зроблено. Ще тим більше ви завжди придумуєте нові технології, і тих технологій хочеться, щоб прижилися у нашому житті. Отож, пані Олено, дякуємо, що ви показали нам усе це, розповіли, донесли інформацію і, можливо, відкрили для когось щось нове. Бо я, наприклад, не знала, що був такий метод. А ви сьогодні розповіли про ці серветки і про те, як можна ними користуватися. Хочеться, щоб ми були більш екологічними. Тому бажаємо усім здоров'я, так? І, звичайно ж, не перемикайтесь, тому що ми зустрінемось вже за декілька хвилин. We'll be right back.